Аліса Коробова 2 роки тому придбала житло в одній з новобудов Полтави на вулиці Європейській. Заселитися до квартири та почати у ній ремонт не може, бо відсутнє газо, водо та електропостачання. Для того, щоб придбати квартиру в цьому будинку, ми продали своє власне житло і вже 2 роки винаймаємо. Не можемо оформити документи в зв'язку з тим, що будинкам не присвоєні адреси. Це перший будинок, в якому ми купили квартиру, і другий будинок також він вже зданий в експлуатацію. Комунікації до будинків підключать після присвоєння їм адреси. Через це також не можуть оформити право власності. Насамперед комунікації не проводять і до того моменту, поки не будинок не отримає адресу. Через це ми не можемо робити перепланування в квартирах. Тож, в принципі, можна починати лише ванну робити і те з генераторами. Адресу не присвоюють, бо закінчився строк дії оренди землі, на якій звели новобудови. За 2 місяці до кінця терміну замовник будівельного об'єкта, приватне підприємство «Укркирпичбуд», надіслало до міської ради документи щодо продовження оренди землі, розповів Суспільному директор підприємства Віталій Манько. Рішення щодо її продовження мають ухвалити на сесії міської ради зі зверненням щодо її скликання. Мешканці новобудови прийшли до міської ради. Наразі ми подали ще одне колективне звернення щодо того, щоб нам допомогли вирішити це питання, не тільки розглянути, а вирішити це питання, щоб ми могли всі офіційно вступити в право власності, заключити договори для підключення електроенергії, для підключення газу, тому що, ви розумієте, зараз почнеться опалювальний період. Нам треба, щоб наш будинок повністю був підключений до всіх комунальних мереж. Біля міськради збираються вдруге. Минулого разу до власників квартир вийшов Валерій Пархоменко. 27.01 забудовник подав документи на продовження оренди земельної ділянки. Дане питання включено в порядок денний сесії, але з того моменту сесія не проводилася. Коли міський голова скличе сесію, власники квартир дізнатися сьогодні не змогли, бо Олександра Мамая не було на робочому місці. Сказали, що наше питання щодо особистого прийому міським головою буде розглянуто. По закону ми знаємо, що сесія повинна збиратися хоча б один раз на квартал, а по земельним питанням не рідше одного разу на місяць. Як бачимо, з моменту звернення нашого забудовника про продовження договору оренди пройшло майже 7 місяців, і за цей час це питання взагалі не вирішено. Ми не бачимо жодних дій. Ми розцінюємо це як бездіяльність, через яку страждають прості люди. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.